Гей, всім привіт! Раді вас бачити! Друзі, ми, як завжди, готові розказати вам про цікаві події життя нашої церкви. Сьогодні пригадаємо, що ж відбувалося в березні. Початок весни видався не зовсім теплим, але подарував багато приводів для радості. Особливо приємним став виїзд дитячих служителів у Моцфавор. Він пройшов під назвою «Подаруй світло». Служителі ділилися досвідом та обговорювали те, як складати програму для домашніх груп, недільних шкіл та клубів, як цікаво розповідати дітям біблійні історії та доносити Євангеліє. У теплій атмосфері кожен не лише чудово відпочив, а й навчився чогось нового. З 1 по 3 березня у Варшаві пройшов міжнародний партнерський саміт. Ця зустріч зібрала ключових лідерів церков України та світу. Сьогодні для церкви час рухатися, іти вперед і не зупинятися, наголосив на заході старший єпископ Пилип Савочко. Також через водне хрещення до членів церкви приєдналися 49 людей, а на недільних служіннях покаялися ще 128. Друзі, вітаємо всіх у нашій великій родині! У березні нашу церкву відвідали два гості. На молодіжне служіння до нас завітав пастор Фабріс із церкви «Слово життя» у Швеції. А одне з центральних служінь відвідав глобальний посол Світового Євангельського альянсу Брайан Стілер. Він поділився надихаючим словом і підтримав нашу країну. Він з тобою на всьому шляху до того, куди він тебе веде. He is around you. Він навколо тебе. He is behind you. Він позаду тебе. He is before you. І він попереду тебе. King of the universe. Цар всього Всесвіту. Церква вдячна нашим гостям за візит і підтримку у цей непростий час. Ще однією чудовою подією стало служіння хвали та поклоніння. Церква зібралася, щоб прославити Бога і шукати Його милості, якої ми всі так сильно потребуємо. Це був час, щоб наблизитися до Господа і осягнути важливість поклоніння у повсякденному житті. Ще трошки про наших левитів. За участі Антона та Марка Сергієвих, які є лідерами worship-band у Мелітопольській церкві, відбулася школа хвали та поклоніння. На зустрічі понад 80 левитів отримали практичні поради щодо написання пісень, проведення служінь та комунікації в команді. Церква й надалі згуртовується для допомоги нужденним та постраждалим від воєнних дій. У березні ми послужили 330 членам церкви продуктовими наборами, а 100 людей отримали речову допомогу. 130 продуктових наборів ми передали переселенцям, а 68 родин одержали миючі засоби, посуд, ковдри та нову постільну білизну. Звісно ж, не забули про малечу. 55 сімей отримали допомогу для своїх діток. Це засоби гігієни та суміші, а на лікування нужденним членам церкви виділили 95 тисяч гривень. Для людей з інвалідністю та лежачих здійснили 32 адресні доставки пайків. Церква долучилася до ремонту маніпуляційного кабінету у Вишнівській поліклініці. А разом з нашими спонсорами ми передали 400 тисяч гривень 10 церквам об'єднання, що постраждали від війни. Помісні церкви також отримали 4 генератори, щоб проводити служіння без перешкод. Продовжуємо активно допомагати нужденним на територіях, прилеглих до лінії фронту. На прохання адміністрації Бахмуту ми вивезли звідти останні сім'ї на Київщину. На схід передали 45 водогрійок, а також 260 буржуйок на Херсонщину і 268 на Харківщину. За березень Церква Спасіння роздала близько 9 тонн продуктів, одягу та засобів гігієни. На завершення трішки про будівництво великого залу. У кінці березня нас очікує ювілейна 30-та річниця церкви, і ми маємо велику віру, що проведемо це служіння одним потоком у новому приміщенні. Саме тому ми проводимо тендер щодо виготовлення фасаду великого залу та інші роботи для цього. Ось таке насичене життя церкви у березні. І це дійсно гарний початок весняного сезону. Згодна. І не забуваємо, що все це завдяки кожному з вас. Друзі, дякуємо за молитви, підтримку, десятини і за те, що ми є один в одного. Ми вас любимо і побачимось вже зовсім скоро. До зустрічі!